своїх життя і завжди, повсякчас відчувати себе потрібними. Творіть, любіть, кохайтеся і знайте, ви того варті. Тільки в єдності наша сила. Я вірю, прошу вірити вас. Разом ми зможемо все. Зі святом, дорогі мої! Вже працює. Мені не треба мікрофону. Доброго дня, хороші мої рідні. Знаєте, хочу подякувати принагідно за можливість зробити це відео привітання для вас. Воно стало завдяки нашим колегам, партнерам, завдяки ТРК «Чернівці». Величезна дяка Геннадію Анатолійовичу Сергієву, тому що це привітання вже сьогодні вранці крутиться на телебаченні. Хто не побачив, вмикайте, побачите. А завтра воно буде на моїй сторінці ФБ, на нашій сторінці «Прийня культури». Ви знаєте, дуже хотілося, щоб сьогодні у нас просто було свято. Дуже хотілося відійти від стереотипів. Емоції, тому що життя воно таке прекрасне, але, на жаль, дуже швидкоплинне. І часом ми настільки занурюємося у нашу повсякденність, що забуваємо цінувати справжнє, забуваємо пізнавати щастя у дрібничках, забуваємо тішитися тому, що ми є на цьому світі, що у кожного з нас є своє місце. І дуже хочеться, щоб ми могли. Якщо в нас буде величезна віра, якщо в нас будуть позитивні емоції, я переконана, що ми зможемо не тільки все, а зможемо набагато більше. І не дарма я би побажала всім нам, щоб за плечима виростали крила. Тому що якщо людина натхненна, вона може перевернутися з ніг на голову. Я знаю, що це можливо. Я знаю, що кожен з нас може вийти з власних рамок і досягти набагато більших висот. І я дуже тішу. Знаю, що сьогодні серед нас люди, які працюють в культурі, які роблять цю культуру. Я дуже дякую, що сьогодні серед нас є телевізійники, журналісти, наші колеги, партнери. Я дуже дякую, що серед нас працівники культури, які вже роки-рокенні працюють на благо нашої громади. Я тішуся, що сьогодні серед нас міський голова, який завжди відкритий до чернівчан і завжди підтримує нас нашими ідеями, навіть женами, але Олексій Павлович каже, да, зелене світло. Вдячні. Олександр Євгенович Паскар, дуже дякуємо вам, що ви наш куратор, ми вас любимо, цінуємо. Я дуже рада, що якщо раптом щось я можу подзвонити, сказати, Олександр Євгенович, так чи ні? І я знаю, що це буде ствердна відповідь. Я дуже тішуся, що сьогодні разом з нами обласне управління культури, Чернівець обласної державної адміністрації. Я дуже тішуся, що сьогодні управління культури в повному складі Чернівецької міської ради. На це дійство були запрошені також члени виконкому, можливо, вони запізнюються, тому що завдяки їхньому рішенню колишня Карінтія перетворилася на вернісаж на Панській. Мали бути і депутати міської ради, ну, напевно, теж запізнюються. І, дорогі мої, сьогодні наше професійне свято. І незважаючи на листопад, начебто такий він осінньо-депресивний, так стереотипно, давайте ми будемо ламати стереотипи. Я дуже хочу, щоб посмішка з ваших вуст ніколи не спадала, тому що дуже важливо, коли людина посміхається, то вона вміє абстрагуватися, тоді точно вона сильна, тоді точно вона творча, і тоді точно її креативи будуть втілюватися в життя. І я думаю, що тепер мікрофон запрацює, тому що я з величезним задоволенням хочу до слова запросити вітального нашого міського голову Олексія Павловича Каспрука.